Доброго вечора. На календарі вівторок, 16 лютого. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» знайомить вас із подіями другого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, я вас вітаю. І про головне насамперед стисло. У Первомайську назріває черговий скандал за участі міської адміністрації на чолі з мером Людмилою Дромашко. В ситуації намагалась розібратися Катерина Лисюк. Переможців другого туру конкурсу наукових робіт Малої академії наук урочисто привітали в обласному палаці творчості учнів. Волонтерський фонд «Від серця до серця» влаштував лялькову виставу для маленьких пацієнтів відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Отже, уряд втратив підтримку з боку парламентської коаліції, а реформи в країні почали гальмуватись. Президент України Петро Порошенко закликав прем'єр-міністра Арсенія Яценюка і генпрокурора Віктора Шокіна піти у відставку. Про це йдеться у відповідному відеозверненні президента. Далі прошу пряма мова глави держави. Згідно опитувань громадської думки, понад 70% виборців виступають за відставку Кабінету міністрів. Погодьтеся, це той показник, який ігнорувати категорично неприпустимо. Ми втрачаємо дорогоцінні дні, тижні, місяці. І це і той час, коли на роки і десятиліття відстали від наших успішних сусідів. Вихід із патової ситуації потребує політичної волі з боку президента і спільної відповідальності глави держави, парламенту та уряду. Сьогодні зранку я мав зустріч і ґрунтовну розмову з Генеральним прокурором України. Я звернувся до Віктора Миколайовича Шокіна з пропозицією, щоб він написав заяву про відставку. Генеральна прокуратура України, на жаль, не змогла заручитися довірою суспільства. І саме тому на порядку денному стоїть питання про відставку Генерального прокурора. З такими ж самими мірками слід підходити і до уряду. Кабінет міністрів зробив чимало для порятунку країни, стабілізації економічної ситуації і старту реформ. Але суспільство явно вирішило, що помилок більше, ніж досягнень, і відмовило міністрам в довірі. Тотальне переформатування Кабінету міністрів має відбутися на основі чинної коаліції у складі «Солідарності», «Народного фронту», «Самопомочі» і «Батьківщини». Особливо апелюю до «Народного фронту» та його лідерів, з якими пліч-опліч пройдено важкий шлях. Розпуск Верховної Ради – не обов'язок, а лише право президента. І я ним скористуюся лише в крайньому випадку, якого ми просто не маємо права допустити. І чекаю від парламенту на швидкі та державницькі рішення. А за мною не станеться. Покладаюся на підтримку з боку суспільства, дорогі співвітчизники. І слава Україні! В Миколаєві поступово переходять на альтернативні джерела енергії. Однак поки що тільки невеликі підприємства. Які переваги та недоліки палетів замість традиційних джерел енергії, розбиралась наша кореспондент. Дрова нового покоління. Рубати дерева, аби було тепло в приміщенні, вже немає необхідності. Замість цього придумали маленькі капсули – пелети. Горять вони краще за деревину та віддають більше тепла. Пелети використовують як альтернативне джерело енергії. Котли на пелетах екологічні та вдвічі дешевші, ніж газові. Придбати солому у Миколаєві, з якої роблять пелети, говорять підприємці, не проблема. Тобто я не бачу отрицательного чогось в переході на тверде топливо. Зараз ми платимо крестьянам за солому, зараз ми платимо людям, які працюють при виробництві пелет, зараз ми платимо людям, які працюють по виготовленню котлів. Всі це люди наші. За словами Ігоря Францевича, вони опалюють свій основний об'єкт дровами нового покоління вже 5 років. Окрім значної економії на паливі, перейшли на пелети і тому, що не хочуть купувати газ у російського агресора. Всього ж у господарстві підприємства нараховується 4 котли. Один такий пристрій опалює кілька прилеглих будинків. Після згоряння маленькі екологічні капсули перетворюються на попіл, який можна і надалі використовувати як добрива. Такі котли варто періодично чистити та купувати якісні пелети. В протилежному випадку попіл заб'є котел та перетвориться на корж. Цей теплообмінник там внутрі опуститься, немножко його почистити знизу, це раз в неділю. По суті, це займає, ну, в неділю 10 хвилин. Зараз же підприємці виготовляють та продають у Миколаєві як котли, так і пелети. Кажуть, що про перехід на екологічне паливо думають тільки малі підприємства, а не великі соціальні об'єкти.
У нас есть большие объекты в городе, в области, да, которые сейчас топятся на газе, да, и где стоят старые котлы, у которых низкий КПД. Да. И собственник – это какие-то общины, какие-то организации. Да, у них почему-то нет желания переходить. Кто-то волнуется, что это новое что-то, да, что вдруг оно по каким-то причинам не будет работать. Кому-то лень, да, этим заниматься. Використовувати альтернативні джерела енергії у дитячих садочках, школах, вишах та інших важливих об'єктах можливо, подолавши корупцію в енергетичній сфері. Адже якщо в замовників відсутні фінансування, вони можуть отримати гроші від грантових програм зі зменшення викидів вуглекислого газу або міжнародних фондів. Анна Бурейко, Артем Белібов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Переможців другого туру конкурсу наукових робіт Малої академії наук урочисто привітали в обласному палаці творчості учнів. 120 юнаків та дівчат отримали грамоти, нагороди та можливість презентувати свої напрацювання на всеукраїнському рівні. Сьогодні Мала академія наук у Миколаєві нараховує 52 секції і більше 400 учнів. Щороку кількість починаючих науковців зростає. Напрямки діяльності найрізноманітніші. Усіх школярів, які там займаються, поєднує бажання розвивати науку. Сьогоднішні діти надзвичайно інтересні тим, що вони багато до чого спроможні в науковому напрямку. І нас це задовольняє, тому що на сьогодні у нас наші навчальні заклади все ж таки не мають достатньої кількості для конкурсу випускників шкіл. Кожен із номінантів вже отримав право, не проходячи ЗНО, вступати до найпрестижніших вишів країни. Розробки школярів братимуть за основу для своїх досліджень науковці. Подібну співпрацю запропонували і Наталі, яка займається у секції ентології 2 роки. Мені здається, що це невід'ємна частина кожної людини, кожного українця вивчати історію. І якщо ми не будемо знати історію, то, звісно, в майбутнє ми не зможемо піти, як кожна людина, поважаючи себе. Цього року на розвиток Малої академії наук з державного бюджету виділять удвічі більше грошей. Посприяли цьому депутати, які у Верховній Раді представляють Миколаївщину. Я вважаю, що Мала академія наук Миколаївщини повинна здобути більшу увагу серед депутатського корпусу. Ми повинні подбати про створення окремого підрозділу територіального відділення Малої академії наук з тим, щоб тут по-справжньому ми могли не тільки готувати прекрасну молодь, але створювали умови для того, щоб знання, які формуються тут, вони знаходили якомога ширше розповсюдження. Переможці другого туру конкурсу робіт Малої академії наук відправляться до Києва. У столиці відбудеться зустріч кращих представників наукової молоді з усієї України. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтерський фонд «Від серця до серця» влаштував лялькову виставу для маленьких пацієнтів відділення онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Постановку про міфічну щуку, яка заважала розповідати казку про рібку, приурочили Міжнародному дню онкохворої дитини. Жанна Валяренко 3 роки опікується дітками обласної онколікарні. Сам волонтерський фонд «Від серця до серця» 9 років розважає дітлахів, залучаючи їх до ігор, допомагаючи матеріально, привозячи подарунки. Надають юридичні та психологічні послуги. Онкобольні дітки тяжело болі, це тяжела болезнь, але вона излічима. Найголовніше, мабуть, все-таки це общення. Деткам нужно общение, потому что без него они просто не справятся в больничных стенах. Это хотя бы немножко их отвлекает от тяжелых процедур, от запрета играть на улице со сверстниками. Обласний театр «Ляльок» вже не вперше долучається до благодійної акції. Кожного театрального сезону режисери-постановники створюють нову казку. Приїжджають до лікарень самі або ж запрошують дітей до себе. Каждый, наверное, и ребенок, и взрослый хочет узнать, как происходит вот это появление сказочного героя. И мы прямо на глазах у зрителей, на глазах у детей придумываем, актриса нашего театра фантазирует, делает, собирает куклу такого необычного сказочного героя, которого нет ни в одной другой сказке, называют ее щучи, потому что вроде как щука, да не совсем. Міфічна щуча заважала акторам розповідати казку про рібку, шкодила діду в огороді, крали інших персонажів. Але казка вчить дітей, що зло все одно буде покаране, і щучу вивели на чисту воду, але всі їй пробачили та помирились. Все понравилося.
интересная сказка была. Она тебя чему-то научила? Поучительная она была? Да. А чему она тебя научила? Что треба дружить, спориться. Волонтери подарували маленькі солодкі подарунки, а діти показали свої творчі роботи. Благодійний фонд «Від серця до серця» пропонує всім небайдужим долучитись до волонтерської діяльності. Якщо ви бажаєте допомогти, звертайтесь за вказаними на телеекрані номерами. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Первомайську назріває черговий скандал за участі міської адміністрації на чолі з мером міста Людмилою Дромашко. Одне із відділень закритого акціонерного товариства невідомо, як перетворилось на власність територіальної громади в особі Первомайської міської ради. В ситуації намагалась розібратись Катерина Лисюк. Підприємство «Битрадіотехніка» існує ще з радянських часів. В 1993-му, після ухвалення закону про приватизацію державних підприємств, його викупили працівники та перетворили на закрите акціонерне товариство. Зараз майстерні підприємства працюють по всій Миколаївщині. Підприємство працює до сих пор, обслуговує населення по місту, ремонтує телевізори. Майстерня у Первомайську ділить одну юридичну адресу з кількома іншими підприємствами. В 2015 році колектив подав офіційний запит на ім'я мера міста Людмили Дромашко на присвоєння окремої поштової адреси. Два місяці нам ніхто не давав відповідь. І потім в 11 місяці 2015 року нам прийшло цікаве пропозиція від мера Дромашко, щоб ми викупили свою майстерську у неї. На що у мене виникла куча цікавих питань, яким способом наше імущество місті з людьми оказалось у мера. Як виявилось, поки колектив збирав необхідні документи, у 2012 році усі приміщення підприємства були приватизовані на ім'я територіальної громади Первомайська в особі міської ради, а земля під ними стала власністю аграрної академії. Виникає питання, якщо дається земля аграрки з постійним госактом на постійне користування, як може виділятися акт під об'єктами, не принадлежащими аграрки? Як може мер підписувати таке? За роз'ясненнями ми звернулися до адвоката Івана Шкіля, який взявся розібратися в даній ситуації. Возникла ситуація, що грубо нарушено право собственності даного підприємства, трудового колективу, безосновательно лишили колектив права собственності на дане недвижимое имущество. Соответственно, и потеряло предприятие право получить в пользование либо в собственность земельный участок, на котором находится эта недвижимость. Адвокат пояснює, що вирішити цю ситуацію можливо лише в судовому порядку. Колективу необхідно подати позов до суду, щоб скасувати рішення як по земельному питанню, так і за фактом передачі майна підприємства у комунальну власність. Крім того, підлежить встановленню в рамках уголовного производства, каким образом эта ситуация вообще возникла. То есть это было либо по халатности какого-то чиновника, либо группы чиновников, либо умышленно. То есть это все подлежит установлению в рамках уголовного производства органами досудебного следствия, дальнейшим судом. З цими ж питаннями ми звернулися і до райвідділу Національної поліції Первомайська. Там на камеру повідомили, що вже ведеться кримінальне провадження за фактом перевищення службових обов'язків. Але і в міліції, і в міській раді від коментарів відмовились. Не дочекалися ми їх і від мера Первомайська Людмили Дромашко. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Креативно і незвичайно до відзначення Дня усіх закоханих підійшли депутати Очаківської міської ради. До одного із закладів відпочинку вони запросили закоханих, які разом вже понад 50 років. Секретами щасливого шлюбу вони поділились і з нашою знімальною групою. Кохання довжиною у життя. Таку назву мало свято до Дня всіх закоханих, яке для людей старшого покоління влаштували депутати Очаківської міської ради. Проєкт реалізували за ініціативи представників партії «Відродження», а в рамках програми «Поваги до людей похилого віку». Підходячі пари допомогли знайти співробітників відділу реєстрації актів цивільного стану. Таким чином вийшли на 6 родин. У кожної з них величезний досвід подружнього життя – від 55 до 63 років. Ми приїхали їм додому, поговорили з усіма, всі, як вони живуть. Пригласили, рассказали наш проект. Ну, с большим удовольствием. Они были очень удивлены, что про них не забыли, что их вспомнили. Было приятно.
Сама организация праздника в городе Очакове депутатами от партии Возрождения, другими не менее активными депутатами от Очаковского городского совета, и вот такой подход к отмечанию, да, этого праздника, ну, мне понравился своим креативным подходом. Достаточно нестандартно, нигде никогда этого не делал, и мне кажется, это та инициатива, которая должна быть, ну, повторяться из года в год. Миколу Романовича та Катерину Миколаївну Романченко у 1952-му познайомила полуторка. Того року Микола Романович щойно закінчив водійські курси і сів за кермо автівки. Його ж майбутня дружина працювала в полі. Вже за рік, 3 травня 53-го, молодята побралися. Випало на їх долю складне випробування трирічною розлукою. Восени чоловіка забрали до армії. Три роки розлуки. Ну, правда, в відпустці був. Після демобілізації... Обратно, как водителем был, так и был. Жили, все нормально, любили друг друга до сьогоднішнього дня. У щасливому шлюбі народилися син та донька. Сьогодні вже дідусь та бабуся Микола Романович та Катерина Миколаївна допомагають дітям у вихованні двох онучок та правонуки. 3 мая буде 63 роки, як ми совместно живемо. Жили. Саме головне – розуміти друг друга і довіряти. Це в житті. Что-то делать, значит, надо советоваться вдвоем, советы, и понимать друг друга. Ну, и никакой измены. Як тоді, 50-60 років тому, у молодя тремтіли голоси від хвилювання, а очі наповнювали щастям. Під улюблені мелодії закохані очаківці згадували свою молодість і тримали один одного у палких обіймах. Побачені гостей викликало лише захоплення. Дехто навіть не приховував сліз. До теплих привітань і слів на адресу молодят організатори додали ще й пам'ятні подарунки. Павло Москальов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках арт-проекту «Спаський трамвай» 9 письменників та поетів влаштували поетичні читання для всіх бажаючих. Спеціальною запрошеною гостею стала письменниця із Харкова. Слухала вірші і наша знімальна група. Харківська поетеса та письменниця Юлія Баткіліна в Миколаєві не вперше. У нашому місті її приваблюють річки, з яких вона і черпає своє натхнення. Юлія пише у жанрі фентезі. Вийшли друком дві її книги. Зараз працює над третьою. Сьогодні у нас тема про любов, але я думаю, що я прочитаю трохи маленьких віршованих казочок, які можна, мабуть, віднести до історії про кохання чи принаймні про пристрасть та натхнення. Це третя акція в рамках фестивалю. Кінцевою зупинкою спаського трамваю стало кафе-музей «Депо», куди гості та миколаївці завітали на арт-діалог. Кожен автор отримав завдання спеціально до Дня закоханих. Русскоязычные авторы пишут текст, должны были написать текст со строчкой из Ричарда Бротигана, а украиноязычные из Маряны Кияновской. До заходу долучилась миколаївська художниця Жанна Величко. Виручені за листівки кошти підуть на благодійність. Я збираю дівчинці на інгалятор, то ми вирішили з'єднати корисне з приємним і зробити таку акварельну сушку саме зараз і тут. Після закінчення поетичних читань Юлія Баткіліна провела міні-майстер-клас на тему «Як і де видати свою книгу». Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні про кохання французькою, англійською та іншими мовами народів світу. Естрадний ансамбль Art Colors Band подарував глядачам феєричний концерт до Дня всіх закоханих. Вокалістка Миколаївської обласної філармонії Анна Корнєєва зізналася, що з-поміж усіх пісень про кохання вона в захваті від італійських музичних творів. Ну, романтика, всі романтики, мабуть, в душі, де так глибоко. Тому я романтик, тому подобається мелодія, красиво, заманчиво. На традиційний концерт до Дня закоханих в Палаці культури Головного управління Національної поліції в Миколаївській області прийшли не тільки дорослі, але й маленькі глядачі, які неодноразово відвідують творчі заходи філармонії. Очень приятно, когда дети уже вырастают, так как мы уже не первый год работаем в филармонии, и подходят уже юноши, девушки, восхищаются нашими концертами, говорят, а вы помните, вы к нам когда-то приезжали. Это очень приятно. Зрители у нас, в принципе, есть и постоянные, которых мы уже узнаем. Приятно, что они нас любят. Мы это чувствуем. Сюрпризом для глядачів став виступ нового учасника, блюзового гітариста та вокаліста з Англії Стіва Гловера. Він розповів, яку музику любить грати. I like folk music. Мені подобається багато народної музики, однак я не є виконавцем. Проте дуже люблю українську народну музику, особливо гурт Саші Добровольського «Узори». Та насолоджуюсь колективом «Арс Нова». Мої вподобання – це блюз, рок та кантрі. Музика.
Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. Відкритий щорічний турнір із шахів відбувся у Миколаївському обласному шаховому клубі. Таким чином, близько 100 поціновувачів цього виду спорту вшанували пам'ять відомого миколаївського подружжя шахістів Аркадія Шміріна та Лариси Мучник. У змаганнях брали участь як аматори, так і гравці вищого класу. Пари обиралися згідно з жеребкуванням. Двобої відбувались між гравцями різного віку і рівня майстерності. Турнір пам'яті Аркадія Шміріна та Лариси Мучник зібрав учасників з різних регіонів України. Ми любимо цих шахматистів, любили, і от люди хочуть таким образом почтити пам'ять цих видаючихся шахматистів. Я вважаю, що це ангели шахмат Николаєва. И они смотрят сейчас сверху на нас, и мы должны достойно нести их дело в жизнь. Оля Чупринюк приїхала на турнір до Миколаєва з Одеси. Їй лише 7 років. Останні 2 дівчинка грає у шахи. Детський мат, я знаю. Як він там виводиться пешка одна, слон і ферзь. Ну, от нього ще можна захиститися конем і пішкою. Ще одній учасниці – Анжеліці Ломакіні, 8 років. Вона грає у шахи половину свого життя. Грі навчав дівчинку дідусь. Зараз Анжеліка є 4-кратною чемпіонкою Миколаєва. Окрім цього, брала участь у багатьох турнірах України, де посідали призові місця. Моя мечта – ну, стати майстром спорту самим вищим. Я дуже хочу бути тренером по шахматам. По завершенню триденного турніру переможців нагородили пам'ятними кубками, грамотами, а також грошовими призами. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були події вівторка 16 лютого поглядом журналістів телеканалу Миколаїв. Я з вами прощаюся ненадовго. Лише до завтра. В ефірі побачимось. Хай щастить.